Ми розпочинаємо. Ми всі вже у повному складі. Наталя Струк, Віталій Крутюков, це ведучі і автори проекту «Говорить Великий Львів». Добрий ранок. Доброго ранку. Як то без заторів добралися. Більше часу у нас буде на аналіз того всього, що вчора відбувалося. Але вчора був у вас абсолютно нестандартний формат, тому що бракувало насправді от аудиторії, але дуже правильно зробили, тому що береженого Бог береже. І була тільки команда проекту, і були тільки запрошені гості. Як без глядачів взагалі проходить шоу? Я хочу от важливу ремарку сказати, без аудиторії в студії в нас є завжди глядачі, це там понад 50 людей, які дивляться і дуже часто активно приймають участь у програмі, висловлюють свою думку. Вирішили все-таки, якщо в нас в всій Україні карантин і є рекомендація щодо обмеження зібрання людей в одному просторі, вирішили провести такий ефір. Насправді було доволі складно, тому що є звиклий формат програми, є певна драматургія цієї програми, коли глядачі є важливим елементом того, що відбувається. Було складно, я впевнений, не лише нам, як ведучим, а й спікерам, які не відчували певної підтримки глядацької, яку вони дуже часто отримують. Але з іншого боку, в нас була доволі серйозна аудиторія в соцмережах. Лише у прямому ефірі вчора нашу програму в соцмережах подивилося порядка 250 тисяч людей. Зараз ми очікуємо на телевізійні рейтинги, і ми очікуємо, що ці рейтинги також мали бути добрими. Хоча тема насправді була доволі складна вчора, і ви ж розумієте, що корків зараз у Львові нема не від хорошого життя, не від того, що в нас розгрузилися дороги, що в нас з'явилися нові розв'язки, що в нас впорядкували рух, в нас перестали паркуватися будь-де. Дороги зараз більш пустими є через коронавірус і певні все ж таки, ну, серйозні побоювання українців. Я не хочу називати слово паніка, панічні настрої, але тим не менш, зараз багато людей живуть і думають, ви ж бачите, в магазинах, що відбувається, лише про те, що може принести коронавірус. І дуже важливо було те, що все-таки до нас вчора прийшов представник влади Львівської обласної. Це був тимчасово виконуючий обов'язків директора департаменту охорони здоров'я пан Васьків. І він мав центральне слово в нашій програмі і мав можливість сказати, як область готова, наскільки готова до цієї пандемії, яка оголошена в усьому світі. Що ми будемо робити в разі того, якщо в нас стане більше хворих? Чи в нас є ці кисневі маски, які потребують люди, які заразилися, і чи є в нас методи, щоб визначати цих хворих, тому що з цим також проблеми, і у Львові досі нема цих засобів, які б могли нам визначити точно, що людина має. Ми мусимо всі наші аналізи відправляти до Києва, і це проблема. Але мені здається, він так досить, можливо, вже готувалися, але все, що він говорив, це звучало впевнено, переконливо, тобто він, ну, виконав цю функцію, принаймні, от з екранів телебачення, донести до людей інформацію та, яка є. І мені здається, він також намагався бути максимально відвертим. Тобто говорив так, як є, щоб також потім в людей не виникало зайвих питань. Давайте послухаємо, що він казав про підготовку, про карантин у Львівській області. Ми маємо кинути всі сили на те, щоб захистити медичних працівників, які з наступного тижня і надалі, я думаю, на найближчих 6-9 місяців будуть мати дуже багато роботи і будуть потребувати дуже багато засобів захисту. Всі сили, які можливі кинути на те, щоб забезпечити медичних працівників засобами захисту, потрібно задіяти і використати, і поставити це в пріоритет на рівні з забезпеченням патронами і снарядами. Це дуже важлива думка, насправді, пане Андрію, і дуже смілива. Я хочу акцентуватися, я в ефірі на цьому акцентувався, про що він сказав, що наступні 6-9 місяців треба допомагати нашим лікарям, адже вони будуть боротися з цією недугою. Тобто ми розуміємо і читаємо поміж рядків, що є певні прогнози. Так, ми всі сподіваємося на краще, ми сподіваємося, що дійсно і карантин допоможе, і заходи безпеки допоможуть. Але тим не менше, до чого готуються? 6-9 місяців, можливо, це не буде там гаряча форма епідемії коронавірусу, але ми розуміємо, що він буде, і треба бути безпечним, і не треба вважати, що зараз прийде травень і традиційний грип піде. Тому що ми бачимо, і в Австралії є, де зараз літо,
ну, закінчилося вже літо, так, де спека розвивається коронавірус. Тому сподіватися, що так він собі сезонно піде, потепліше і все буде добре. Я думаю, не варто, треба берегтися. Дуже добре, до речі, що людям починають роз'яснювати, це інформування відбувається, і журналісти це підхоплюють. І дуже добре, що навіть от оголосили вже список лікарень, які цілком гіпотетично і потенційно можуть приймати так інфікованих людей. Це дуже добре. Цей паніку ми трошки зменшуємо. Ми ж зазвичай всі свідомі того. Ми всі ходимо в наші львівські лікарні і розуміємо, яка ситуація там. Нічого там нового ми не побачимо, ніякого нового обладнання суперкласного не завезуть в найближчі дні. Все буде так, як є. І ну, якби з цим також треба жити і це розуміти. І ну, якби наше завдання журналістів також, знаєте, тут така тонка межа. З одного боку, якщо ми починаємо багато про це говорити, про те, в якому все стані, то ну, ніби породжуємо паніку і може бути паніка. А з іншого боку, ми також не можемо не інформувати, тому що це наше основне завдання – говорити людям правду, як є. Тому ми і від чиновників, і від політиків, які приходять на ток-шоу, просимо, щоб вони були максимально відверті. Ну, якби говорити гарні гасла тут, мені здається, взагалі недоречно. Я от хочу додати, що є така, ну, можливо, смілива, це моя особиста суб'єктивна думка. Ви пам'ятаєте, коли, за яких, на жаль, трагічних і складних умов почала розвиватися українська армія. Тоді, коли почалася російська агресія, так? І зусиллями, в тому числі волонтерів і всіх людей, українців, армія почала розвиватися. Можливо, на жаль, так? Але можливо ця історія нас навчить, що і про медицину ми також маємо дбати. Маємо дбати не лише про те, як держава, не лише про здоров'я, так? А й про те, в яких умовах лікують людей, які умови в лікарнях, зрештою, які умови мають лікарі. Тому що справді лікарі за невеликі зарплати зараз будуть ризикувати життям, будуть обстежувати принаймні багатьох людей, в яких потенційно може бути коронавірус. Тому ми маємо бути всі разом і в першу чергу з лікарями. Що важливо, що в нашому ефірі пролунало, був в нас на ефірі нинішній народний депутат від Європейської солідарності Олег Синютка, колишній голова Львівської облдержадміністрації, ну він розуміє, які відбуваються процеси в області та в місті, і він закликав, в тому числі от представника охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації, що треба справді все брати жорстко в підконтролі свої руки. Давайте послухаємо пана Синютку. Я не розумію, чому не можна зібрати позачергове засідання Кабінету міністрів, прийняти рішення про закупівлі безпосередньо прямі, а потім порахувати кошти, якщо на цьому хтось щось нагрів. Це раптом один день. Я просто вам пораджу. Візьміть, будь ласка, якщо більше нема кому важелі управління в свої руки, дійте чітко і відповідально. Все, що робити, прописано. І не дай Боже комусь на цьому ще нагрівати гроші, як це нагрівали гроші інші чиновники, до яких, я переконаний, раніше чи пізніше суспільство добереться. Насправді складна ця процедура, щоб щось закупити, ми мусимо проводити тендери. І мені здається, що коли ми в таких надзвичайних ситуаціях, коли ми оголошуємо карантин, то напевно, що ці умови мали б якось спрощувати дійсно. Для чого це все настільки ускладнювати, щоб навіть маски закупити і тести для знаходження цього коронавірусу, ми мусимо от йти таким довгим шляхом. І це якби породжує і в людей також запитання, тому що там вчора після ефіру мені також писали люди, які працюють в лікарні, медсестри, і вони кажуть, що в них там додатково масок ніяких не було. А це люди ті, які перші мають це отримати, тому що якщо захворіють вони, то лікувати не буде кому. Тому говорити про це мусимо. Вчора Руслан Кошулинський, депутат Львівської обласної ради, говорив про те, що чиновники разом з тим виділили собі достатні кошти на премії. Давайте послухаємо його синхронно, далі відреагуємо. Насправді, сьогодні практично районні лікарні ще нічого не мають, тестів в нас немає. Кошти, які отримали, виділили, перепрошую, 7,5 мільйонів обласна влада і 7 мільйонів міська влада, тобто 14,5 мільйонів, пішли тільки у тендери. В цей сьогоднішній день обласна рада виділила на премії працівникам обласної державної адміністрації 35 мільйонів гривень. Замість того, щоб додати ці кошти в районні лікарні. Зараз важливо усім розуміти, що політика політикою, а в нас є серйозна епідеміологічна загроза. І всі люди, які мають доступ і до коштів, і до процесів виділення цих коштів, мають розуміти, куди ці кошти мають йти. Це непростий час, і я думаю, що він має, ну, ми принаймні про це надіємося. І в тому числі завдяки таким висловлюванням, які звучать у нашій програмі, що багато чиновників
зрозуміють, яка їхня основна місія. А їхня основна місія – працювати на громаду, яка тим чи іншим способом їх отримує. Ну, важливо людям взагалі бути спокійними, тому що от, я вже вчора про це спілкувався з колегами, з друзями. Після вчора в обідню пору я був в Ашані і все ще стояло на полицях. Реально. Вчора, позавчора увечері, вже коли люди їхали з роботи, коли люди теж там фотографували те, що на полицях вже не було багато чого. Тобто це все підсвідомо породжує паніку в людей, розбираються макарони, гречка, олії і такі всі продукти, які коштують не найдорожче. Це теж важливо, контроль цієї паніки. Ну і про це, власне, говорив у нашій програмі Любомир Мельничук. Давайте його послухаємо про загрози панічних настроїв. Однією з найбільших проблем – це є різноманітні панічні акції, які можуть відбуватися. Відбувається це тому, що в людей немає довіри до влади. Я би хотів до вас звернутися з проханням. Перше і головне – кажіть завжди правду. Тому що якщо ви не зможете контролювати настрої людей, і в нас будуть різноманітні ситуації, які призведуть до тотальної паніки, ми будемо мати величезні проблеми. Ну, десь завершуючи тему того, що нас очікує, і що, які наслідки можуть бути коронавірусу, ми поспілкувалися з Олегом Синюткою, конкретно, що у Львові. Я переконаний, що зараз оця стратегія Львова виключно на розвиток туризму може зіграти дуже злий жарт із багатьма-багатьма підприємцями. Тому що ми попереджали міську владу впродовж останніх років, що потрібно диверсифікувати економіку міста Львова. Що ухил тільки на туризм – це занадто мало, це занадто небезпечно. І те, що туристів стане менше, це очевидно. І те, що сьогодні Львів не готовий, і економіка Львова не має такої диверсифікації, це сьогодні може бути дуже серйозним ударом, власне, по мешканцям самого міста. У нас в студії вчора був Ігор Васюник, також народний депутат попереднього скликання. І насправді для нас усіх було доволі несподівано чути від завжди такого зваженого пана Ігора доволі таку радикальну думку з приводу реінтеграції Донбасу і, в принципі, якою вона має бути і який Донбас потрібен Україні. Пан Васюник. Жодних планів повернення на сьогоднішній день не потрібно. Там немає кого повертати і немає що повертати. Там немає ні людей з українським державним мисленням, там немає ні економіки. Вся практично промисловість вивезена і все обладнання вивезено в Росії. Тому на стадії економічної кризи нам цей Донбас сьогодні не потрібно. Нам треба тримати санкції проти Росії і чекати того часу, коли силою можна зачистити Донбас. Ну, насправді думка, ситуація дуже така радикальна, і вона навіть, мені здається, трошки на межі, тому що ну тут ми, знаєте, заявляти, що ми не маємо повертати Донбас. І, ну, не знаю, я не до кінця погоджуюся з нею, тому що якщо ми будемо говорити про це, що нам не потрібно його повертати, ну, тоді давайте будемо взагалі казати, що ми будемо створювати якусь іншу Україну в інших кордонах, а це трошки не те, про що ми говоримо. Там стоять бійці. Там стоять бійці, які борються за нас, які відстоюють територіальну цілісність України. І мені здається, що якщо ми вирішили стояти до кінця, то ну, не можемо це порушувати. Ну, мені здається, тут ще Васюник більше навіть говорив, так не добираючи слів емоційно, але він говорив про те, що ми маємо повернути Донбас на власних умовах. І дуже часто ми чуємо в цій історії, що коли нас схиляють до миру, то дуже часто нас схиляють до миру на умовах окупанта. А ми маємо прийти і на своїх умовах повернути свій Донбас. Тому що Донбас – це Україна. І зараз якимось чином домовлятися з терористами, йти на їхні умови. Я розумію, що, напевно, також ці процеси мають якимось чином відбутися. Але які позиції України будуть, і вони мають бути твердими? Тут так само то можна паралель провести про воду в Крим, про те, що теж вже на слуху, про те, що обумовлюється, і про те, що є теж боязні. Проступала ж інформація про те, що і сам Дмитро Шмигаль, ну, буцімто, начебто, я намагаюся це теж так обмежувати, тому що не знаю, з того Денис Шмигаль. Ще в лютому це почав проговорювати щодо свого призначення прем'єр-міністра з президентом Зеленським.
Також ми вчора згадували про Святослава Вакарчука, який покинув пост голови партії «Голос». Для нас це було цікаво, тому що партія, яка тут на Львівщині мала добрячу підтримку, у Львові його кандидати зайняли, три львівських округи мають представників саме від «Голосу». І він з нами зв'язався скайпом, за що, звичайно, ми вдячні йому, тому що виходити, говорити, звичайно, треба людям пояснювати. «Голос», мені здається, зараз взагалі їх так трошки штормить, тому що їхні рейтинги падають, і якось очікування людей вони не до кінця виправдали. Не знаю, правда, що виборець «Голосу» очікував від Святослава Вакарчука і його політичної сили, але з огляду на те, що кажуть, що рейтинги йдуть донизу, очевидно, не те очікували. Давайте послухаємо, що Святослав казав про те, що він думає про рейтинги, зокрема. Наше рішення, насправді, направлено виключно на те, щоб я мав більше часу для того, щоб об'єднувати, для того, щоб розбудовувати, для того, щоб іти вперед. Моя основна задача сьогодні думати не про рейтинги «Голосу» і не про вибори. Цим якраз буде займатися Кіра, яка дуже крутий управлінець і знає, як будувати команди. Я хочу об'єднувати людей і згуртовувати всіх, тому що зараз не до виборів і не до рейтингів. Мені здається, що Святослав трошечки лукавить, або він просто емоційна творча людина, і він ось так відчуває і так і робить. Тоді йому, в принципі, не треба було йти в парламент і не бути цим народним депутатом. Треба було бути просто наставником, якимось їхнім патроном. І, звичайно, що їздити по країні, агітувати людей, розповідати їм щось. А так він пішов в політику, не став головою фракції, поставили іншу людину. Тепер він взагалі вже вийшов з посади голови партії. І є такі слухи, що взагалі буде виходити знову здавати депутатський мандат. Не люди знаю. Повірили, з концертами виступав, а тут на. От я хочу про це говорити. Тому що ми пам'ятаємо, яка була потужна кампанія. В ряди ходи це неможливо раніше було уявити безкоштовних концертів Славка Вакарчука. Завжди він збирав стадіони, завжди це був доволі коштовний процес, так? А тут люди усієї України отримали можливість збиратися на великих площах та слухати класну, справді класну творчість Славка Вакарчука, не маємо жодних питань. І вони ж то в нього повірили, вони вірили цій людині, вони за ними йшли. Він був на ось... Я завжди маю таке просте дуже порівняння для мешканців, в тому числі там районів міста та Львова, які обрали депутатів від «Голосу», без прізвищ. Ви ж пам'ятаєте банери, де був депутат-мажоритарник, якого обирали, і з боку Славко Вакарчук. А тепер давайте задамо собі запитання, особливо люди, які голосували за «Голос». Якби поряд з вашим кандидатом, за якого ви проголосували, був Сергій Рахманін, крутий політичний журналіст, але людина, яка у Львові є менш відомою. Чи голосували би вони за «Голос» в такому випадку? Сергій Рахманін очолив фракцію «Голоса» у парламенті. Друге запитання. Якби на цих плакатах замість Славка Вакарчука поряд з вашим кандидатом була справді крута айтішниця, відома в вузьких доволі колах айтішників, але відома, Кіра Рудик, яка зараз очолила партію офіційно. От після того, як ми дамо відповідь собі на це запитання, і тоді треба задаватися іншими запитаннями Славку Вакарчуку. Тому що я все-таки вважаю, що відповідь я пішов з офіційної посади лідера партії, щоб мати більше часу, щоб залучати і об'єднувати навколо себе людей, вона доволі дивна. Дуже, насправді. В нас ще зараз буквально 3 хвилини до завершення нашої розмови. На чому ще можна поставити акцент? Напевно, на тому, що ми запросили до себе в студії також, в нас от був Сашко Лірник з Києва і був Геннадій Балашов, також відомий політик. А насправді до нас також надходять питання, для чого ми запрошуємо таких ось дивних людей. Нас всі хочуть бачити львівських політиків, переважно, які є народними депутатами, але ми розширюємо коло гостей програми в тому числі, і це насправді цікаво, коли приїжджають люди з іншими трошечки думками, вони можуть поділитися своїм досвідом, зрештою, щось заперечити, сказати свою якусь думку, і тоді в студії виникає дискусія, слухати цікавіше, і в дискусії і цікавіші думки виникають і в наших гостей. Геннадія Балашова ми запросили якраз для того, щоб почути цю трошечки іншу позицію. Він дивиться на карантин по-іншому, він каже, що це лише політичний хід влади, що не треба було цього робити, що це все лише для того, щоб якось на цьому попіаритися в тому
тому числі. Але до Геннадія Балашова була єдина вимога, що він мусить в студії говорити українською, тому що це позиція нашої редакції. Наші гості говорять українською. Ми маємо на це право. Зрозуміло, він не державний діяч і зобов'язати його ми не можемо це робити. Це якби він має право говорити мовою, якою він хоче, але ми як редакція маємо право також вимагати свої дотримання своїх внутрішніх прав, і ми йому про це говорили. Але Геннадій вперто не хотів говорити російською, хоча пообіцяв нашому гостьовому редактору до ефіру, що буде пробувати і намагатися, і що він вміє. І тут якби відчувалося те, що він просто свідомо йде на цю провокацію, він хоче витягнути і від наших гостей, і від нас оці емоції, щоб ми починали дискусію, сваритися, говорити українською, я не хочу, а ви мене тут у Львові притискаєте, от вам він великий Львів. І от ці всі непотрібні розмови довкола цього почалися, і ми врешті, в принципі, його десь там не чіпали. А бачите, йому пощастило, що не була аудиторія, тебе була, знаєте, така йому пощастило, він легко відбувся на ефірі. Давайте послухаємо зараз короткий епізод цієї сварки, а потім дуже важливий. От далі буде дуже важливий синхрон, який розставить всі крапки над «і», я думаю, для наших слухачів, можливо. Давайте слухати Балашова і його сварку. Питання в тому, що до вас по-людськи вас просили і неодноразово. Та це він спеціально. Ви зараз ви добре знаєте. Я вам заявив про свою. Не перебивайте тепер. Не перебивайте. Це теж не по-людськи. Ви обращаєтесь не ко мені, я вам відповідаю. Прошу, пане, я маю відповісти. Вам слишком много дають говорити, а мені не дають говорити. А я проїхав 550 кілометрів. І ви мені зі студії устраюєте холодний душ, тому що я говорю по-русскому язику. Чому? Це як-то, знаєте, не по-львовськи. Не гостеприємненько. В даному випадку ви тетерасовий представник руського міра. От бачите, що важливо в цьому інтерв'ю. Він ж почав, він вміє. І там це не будемо все-таки кривити душею. Він все-таки там освічена людина. Він знає, він свідомо говорить два слова українською і все. І потім принципово не буде говорити українською мовою в Україні. Ну, для нас це дивно. І для нас отаку дуже круту риску, навіть не риску, а знак оклику поставила в цій темі Мирослава Гонгадзе, голова Української служби «Голосу Америки», яка з Вашингтону сама прокоментувала цю історію про те, чи варто в українських ефірах говорити українською. Давайте послухаємо. Це знак оклику, насправді. У мене в ефірі на «Голосі Америки» усі розмовляють українською мовою. І ті, які не розмовляють українською мовою, не приходять у мене до нас в ефір. І всі, навіть російськомовні люди, навіть росіяни, адвокати, вони також розмовляють у нас українською мовою. Четверо українських політиків, які ніколи не розмовляли українською мовою раніше, коли я поставила вимогу розмовляти українською, вони приходили сюди тільки за такою умовою, що будуть говорити українською мовою. Це повага, це асоціація. І дзвонить до мене товариш і каже, ну, брати пиво. Я кажу, ні, візьми віскі, я хочу випити сьогодні. Він до мене приходить з мінералкою або з безалкогольним пивом. Ну так, щоб збавити градус напруги. Не питання. Тут, бачите, тут дуже проста історія. Мирослав Гонгадзе запрошує своїх гостей не у Львові, не у Києві, а в Вашингтоні, де люди можуть і не знати української мови, і вона там їм не потрібна ні на якому, ні на законодавчому, і на будь-якому іншому на рівні якихось певних вимог. Вони просто поважають місце, куди вони приходять, і поважають ту державу, на території якої мовить той чи інший проект. Чи для мешканців і громадян якої держави, які можуть знаходитися на територіях інших держав. Просто повага. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні у нас вийшла дуже насправді змістовна така багатогранна розмова, і дуже круто, що ви розвиваєтеся. Запрошуєте насправді тих гостей, які можуть бути незручними. Ви це свідомо знаєте, але для гостей це для людей, для глядачів це дуже цікаво дивитися і слухати різні думки. А це в журналістиці найважливіше. А я хочу додати, що не лише говорить Великий Львів, зараз виходить на всеукраїнському рівні на телеканалі «Еспресо», крім телеканалу «НТА» та соцмереж, з цього вівторка і в наступний вівторок в нас народне ток-шоу, яке говорить більше про проблеми області та міста Львова. Тим не менше, воно стало цікаво національному 5-му каналу, його можна дивитися в будь-якій вже частині України. Тож не лише в четвер на «Говорить Великий Львів» запрошуємо глядачів, а й також у вівторок о 19:15 телеканал «НТА» або 5-й канал «Народне ток-шоу».
Дякую вам велике. Наталія Струк, Наталія Крутяков, автори та ведучі шоу «Говорить Великий Львів». У мене в гостях наступне шоу буде вже наступний п'ятниця. Дякуємо тобі. Я бажаю всім здоров'я.